Також міністр інфраструктури піддав критиці дії Миколаївської обласної прокуратури стосовно скасування рішень про передачу території під будівництво порта Нікатера і термінал «Укрхарчозбутсировина». На думку Андрія Пивоварського, це справляє негативне враження на решту інвесторів, котрі могли б прийти на Миколаївщину, але не вбачають гарантій недоторканності своїх капіталовкладень. На Україну дивляться очень большие деньги, которые можно раскрыть, если мы проведем приватизацию нормальную стивидорной деятельности. И в Николаевский регион придут, в Одесский регион придут. Но нужна прозрачная приватизация. А такие действия, которые происходят, естественно, они не помогают. Они создают другой фонд.